Бандити тягнули у Росію, а злодії тягнуть у Європу. При бандитах мінімальна пенсія зарплата була 100 доларів, а зараз при злодіях 30 доларів. А у них паразитів мільйони, мільярди. А їм все мало і мало, то давай ще війну. І ви знаєте, я цьому не дивуюсь і не ужасаюсь, бо я вже з 2000 року читаю, вивчаю Нострадамуса. І дуже радуюсь, коли бачу, що все так стається, як описав Нострадамус. І український народ витримає і сталінізм, і гітлерізм, і дебілів, і ідіотів, і бандюг, і злодюг, і ненажер. І на кінець візьметься за знання і збудує таке суспільство, що понравиться усім народам світу. Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. Народна трибуна чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.